армія. 1 200 000 вояків, мобілізованих з внутрішніх губерній Російської Федерації. Набирає обертів третя за ці роки російсько-українська війна. Під червоним прапором за Росію тепер воює чимало царських генералів. Часто на запитання «Товариш, зачем ти прийшов на Україну?» червоноармійці відповідають: «Раніше була одна Росія, а тепер поділились на большевиків і українців. Ці українці нам жити не дають, хліб весь у них». Голова Революційної військової ради Совєтської Росії Троцький проводить курс на ліквідацію українського професійного повстанства. Совєтська власть постепенно розстріляє всіх петлюровців, махновців і повстанців, тому що це вредний елемент. З доповіді таємно-інформаційного відділу при Раді народних комісарів Української Соціалістичної Радянської Республіки номер 154. Прошлое всіх атаманів дуже характерно. Всі вони бувші петлюровські офіцери, учителя, дуже грамотні, які всячески підтримували ідейність за рідну неньку. Авторитет Холодноярської організації впродовж визвольних змагань визнавали понад 300 сіл, містечок та хуторів. Найближче з них – Головківка, Грушківка, Лубенці, Жаботин, Медведівка, Ївківці, Матвіївка, Худоліївка, Трушівці, Сагунівка, Боровиця. Столиця – Мельники, резиденція отамана – Модрин монастир. На початку лютого 1920 року другий полк Запорозької дивізії армії УНР прийшов у Холодноярське село Головківку. У його складі поручник Юрій Горлі-Згорський. Хвороба не дозволила воякові продовжити похід, і він залишається у Холодному Яру. Саме Горлі-Згорський і доніс прийдешнім поколінням правду про самовіддану боротьбу гайдамаків. Тут він став осавулом першого куреня. Знайшов бойових.